що і наші люди, які задіяні в виборчому процесі, можливо, запитання якісь у вас є? Нам We will not have any opinion about the political background of parties or candidates. Ми не будемо висловлювати свою думку щодо політичних партій чи кандидатів і висновлених від цих партій. Because this is what the elections are about, and this is a matter of the people of Ukraine. Тому що це вибір людей України, так, громадян України, це їх вибір, і це в цьому суть виборів. And finally, we are absolutely neutral to this election. We have no opinion now about what will happen. Ми є повністю нейтральними, так, у цій ситуації, тобто в нас немає ніякої думки, хто виграє, чи яка партія, чи кандидати від якої партії. And finally, of course, like you, we hope to a clear, fair, transparent election. І так, як і ви, ми сподіваємося на прозорі і чесні вибори. Наше завдання забезпечити максимально все необхідне для того, щоб власне люди отримали можливість на цих президентських виборах побачити зовсім інші підходи, отримати чесну виборчу кампанію, отримати абсолютно демократичні вибори, отримати прозорі вибори для того, щоб наша країна могла обрати президента нашої держави і всі розуміли, що ці вибори пройшли чесно і відкрито за всіма міжнародними стандартами.